З приводу економічної чутливості російської глибинки у вас хотів запитати, чи є там якийсь больовий поріг, чи все економічно чутливе населення вже залишило територію Росії. Ну і зрештою, мабуть, головне питання з усього всього, наскільки довго нормальна країна може перебувати на військових рейках в економічному сенсі? Ну, я би почав з наступного. Ви розумієте, смерть однієї людини – це трагедія. Смерть 100 тисяч – це статистика. Угу. Вона вже не сприймається як щось проблемне. Тобто, ну, статистика, яка там різниця? Там уже ніякої різниці абсолютно нема. Це статистика. Друга, ми робимо одну таку важливу, як на мене, помилку. Ми вільна нація. Ми мислимо як вільні люди. Якщо нам не подобається влада, ми це говоримо. Подрізав. Ми можемо діяти, виходити, відповідно, навіть проганяти президентів, якщо вони діють не у відповідності з тим, під що підписувалися, не виконують Конституцію, порушують її. Там же цього вже нема. Вони мислять як раби. І у раба хазяїн ніколи не винен. Ніколи. Тобто, якщо ви послухаєте тих жінок, вони звинувачують Україну. Вони звинувачують українців у всіх цих смертях. Другий момент, ви дуже часто акцентуєте увагу на економічному факторі отримання там гробових. Слухайте, він іде, і там пропаганда, він герой. Він герой і промиває мозги настільки, вони пишаються. Саме не через гроші, як ми думаємо, а тому, що смерть за боротьбу проти цього Заходу, який намагається захопити, там, зробити з їхніх дітей, відповідно, там, діями і так далі. Тобто вони повстали, вони спасіння цього світу. Ви розумієте, це вже є така певна православний джихад, як вони іноді називали, коли промивають мозги в церквах. Коли промивають в телевізорах, коли промивають все. І це акцент психологічний. Тому не розраховуйте, там хоч мільйони будуть гинути. Навіть якщо там умовно ціле місто згине, все одно. Вони ніколи не повстануть проти царя. Для них це виховано багатьма поколіннями. Щодо економіки. Як тут діяти? Це питання перше. Неможливість випускати фактично зброю, яка є технологічною. Примітивною зброєю ви ніколи зараз не переможете. Другий момент – це те, що треба, ну, от говорять про удари по, безпосередньо по там, Москві. Я повністю погоджуюся, але тут інший фактор. Це все завалиться тоді, коли президент покаже себе слабким. Розвал Радянського Союзу відбувся не тільки через економічні чинники, а через те, що лідер Радянського Союзу Горбачов проявив себе слабким, якого закрили, якого могли скинути, і як результат всі еліти цим скористалися. Тому наша задача, якщо ми хочемо перемогти не на полі бою, а іншим шляхом, це максимально показати неспроможним і слабким, щоб яка б там не була пропаганда, але правда і факти проти них вже би не змогли сперечатися. І от, до речі, оця нещодавна фейк з приводу того, що Путін помер, так це працює на нього. Це показує його сильним. От мої вороги хотіли, щоб я помер, а я, будь ласка. Я сильний, я вийшов, я провожу відповідно це, тобто це все брехня. Тому от дуже добре, я в цілому по своєму оточенню бачу, що на цей фейк ми не клюнули. У нас не було такого сподівання. Все ж таки, більшість говорили про те, що поки там більше ми сміялися над цими потугами російської пропаганди, як мінімум в моїй бульбашці, ніж говорили, да, він помер, це тепер двійники. Тобто таких людей були одиниці. Ну і, в принципі, вони не проявляли. Тому наша задача, по-перше, це показувати слабкого лідера. З економіки, поки купують російську нафту,
І поки можна грабувати російський народ, то це дуже складно. Єдине, що як і Радянський Союз почав тріщати після того, як він включився в цю гонку озброєнь, і ціни на нафту впали. От скажу чесно, якщо у нас би ціна на нафту впала би до 50 доларів і протрималась півроку, війни б вже не було. Все. За півроку ціні 50, війни би не було. Але, незважаючи на ті санкції, які вводять, все інше не важливо. Всі інше не важливо. Тільки ціна на нафту. Газ не важливий, він не стільки приносить. Нафта номер один. Як тільки буде обрізаний, тобто достатньо зробити максимально блокаду всіх російських танкерів, хоча б спочатку, щоб європейські компанії не сприяли обходу цим санкціям, а потім взагалі повне перекриття, особливо, наприклад, того ж самого Чорноморського проходу, ми це можемо. Якщо ми закрили би це, нам просто союзники не дозволяють, у них теж є інтереси певні. Як результат, якщо б ми закрили, все. Росія би при ціні 50 протягом півроку, вона би просто припинила своє існування. У них нема запасів на сьогоднішній день витримувати таку ціну, такий період.